Ізюм – місто болю і місто нашого подвигу. У нас була чітка задача, ми ж десантники, ми мали швидко зайти, швидко перевірити, зачистити місто, щоб зловити все оце рушняве, щоб воно тут полишалося. Як московити втікали з Ізюму і як виглядає російський ленд-ліз для українського війська? Дуже швидко. Вони буквально за ніч втікли, покидали все, багато техніки, багато зброї. 4 місяці в окупації, терор і звірства рашистських нелюдів. Група захвата. Все остальное, мішок на голову, ну одівайся. Я говорю, а стоїть? Я говорю, закривай дом. Я говорю, а стоїть? Закатований і понівечений, але був, є і буде український Ізюм. Хочеться миру, ну, я бачу. Ну, дождемося, Україна нас спасе, правда? Поміж глибочезними вирвами вздовж руїн та знищеної ворожої техніки ми їдемо по звільненій від ворога нашій землі. Ось так нині виглядає Ізюмський шлях. Не так давно у цих селах вирувало життя. Тепер вони мертві. І скрізь, аж до самого міста, бачимо десятки знищених танків, БТРів і різного обгорілого залізяча. Навіть порахувати всі не вдається. Ось щоб ви розуміли, який масштаб поразки росіян під Ізюмом, ми можемо бачити, скільки тут одиниць спаленої техніки, кілька десятків, але це ж ще тільки одна маленька частинка. Ізюм – стародавня козацька фортеця на Слобожанщині, вже має історію протистояння із московитами. 100 років тому, аж до кінця 1922-го, частини УНР і народні повстанці тут чинили шалений опір російським загарбникам-більшовикам. Тоді, як і зараз, місто було поруйноване. Як і всюди, де побували московити, ми бачимо тільки суцільну руїну. Це місце в Ізюмі називалося «Сім вітрів». Ось там був привабливий готельчик, там полюбляли зупинятися туристи, тут продавалася сувенірна продукція, нині все знищено. Руїни, безлад і нечистоти – типові ознаки руського міра. Всюди, де ступав чобіт російського окупанта, купи сміття, сліди мародерства і демонстрація печерного невігластва. Росіяни полюбляють відмітитися своїм своєрідним таким наскальним живописом. І ось тут ми бачимо, хтось написав, 71-й регіон Росії, місто Чернь. Окупант він і є окупант, каже пан Олександр, перший, кого ми зустріли в Ізюмі. Рашисти тягали пенсіонера по своїх каральних комендатурах. Перевіряли, чи не служить дідусь у ЗСУ. Покажи палець, ну на, попробував, потім плечо. Та говорю, я старий вже, негодний, старий больний чоловік, що ти з мене хочеш? Ти давай по-русски розговаривай. Тару я 68 років балакаю так. Я говорю, по-другому не можу. Бої за Ізюм точилися від початку широкомасштабного вторгнення. Ворог нещадно бомбардував місто. Від варварських обстрілів надто постраждав центр. Місто Ізюм. Ось такі будівлі тут є. Перекладені. Вони потріскались. Я поставила трубою і дерев'яшка не впала. Потолок на голову. Ізначально це Росія вам була самолітами. Пані Олена вважає, їй пощастило. Її будинок у приватному секторі бодай стоїть. У себе ще й прихистила сусідку Наталію з 2 доньками. В їхню хату влучив снаряд. 9:30 ночі, ну вечора, тільки спати лягли. Війна тут торкнулася кожної сім'ї, кожної оселі. Касети попадали, а дуже второй раз гахнуло. Чуть-чуй, ночі бігли, зразу ховатися сюди, допустимо, якщо в хаті були. Дві родини, 7 людей, тіснилися у крихітному холодному підвалі. 4 місяці без газу, води і електрики. Замерзалися діли. Ми сьогодні притягували ті самі кожухи під ноги. Дерев'яшки під ноги поставили спеціально, щоб не так було холодно. 10 вересня, внаслідок вдалої контрнаступальної операції на Харківщині, українські війська звільнили Ізюм. Окупанти ганебно тікали з міста, втративши чимало зброї і техніки. Ось це гордість російської зброї. Вогнеметна система «Сонцепьок». Вона стріляє термобаричними ракетами. Підла дуже і підступна зброя, яка скрізь випалює усе живе. Але от після зустрічі з нашими вояками ЗСУ її спіткала саме ось така доля. Цікавий напис. Очевидь, писали кадирівці: «Аллах Акбар, роботайте, браття». Але браття чомусь не захотіли працювати. Накивали п'ятами і покинули цей танк.
Поруч кілька КАМАЗів та Урал. На кузовах замальована російська свастика Z. Армійці кажуть, техніка справна. Ще як згодиться. Броньоване камінування, броньований корпус. Тут, дивіться, складаю. Броньові. І він витримує кулі, так? Так, з кулемета ПКМ держить по-любому кулю. Дуже швидко. Вони буквально за ніч тікли, покидали все. Багато техніки, багато зброї, арсеналу, озброєння, тобто снарядів, там реактивних снарядів різних, ну, до Града, до танків, до САУ. Та першими в Ізюм зайшли наші десантники. Кажуть, перед втечею росіяни чимало своєї техніки ще й знищили. Рядом взривів ніяких нет, один то, що хтось накривав, бомбив. А тут втратив, хорошо. Його тут валяється дуже багато, сам він так просто не здетонирує. Все, що вони не встигли підірвати, вони залишили. Якщо ми далі куди поїдемо, вона поїде з нами мочити рушню. А інша половина техніки ще цікавіша, тому що ми знаходили запаковану техніку. Утім, трофеї то не головне. Андрій каже, до віку пам'ятатиме емоції людей, котрі зустрічали ЗСУ. Просто підходять, починають ридати, обіймають, а я стою, ну, набрав води в рота, просто немає слів зовсім. У хлопців піднесення і бажання гнати загарбників далі. Чого не скажеш про окупантів, там настрої інші. Уволять мене по причині фізичної моральної усталості від участі спеціальної воєнної операції на території України. І таких от 10 штук. Військова частина 31135, це я дивився в Підмосков'ї десь. А цей злочин вкотре підтверджує, звірства рашистів у Бучі під Києвом не є аномалією. Масові вбивства полонених і цивільних людей для армії мародерів і вбивць – це правило. 445 могил, близько 500 закатованих і вбитих людей. Велика кількість відповідно дітей, є тіла із зав'язаними руками позаду. Це лише може свідчити, що дійсно світ має визнати, що це дійсно факт геноциду нашого там українського народу. Група захвата, все остальне, мішок на голову, ну одівайся. Я говорю, а стоїть? Я говорю, закривай дім. Я говорю, а стоїть? Про терор окупантів може розповісти цей чоловік. Пан Володимир працював єгерем у лісництві. Місцеві зрадники донесли, що чоловік підтримує Україну. Ти воділ тут українця, у кого знаєш з тероборони. Ну, где схрон, где та саме, откуда міномет стріляє. Ну, вони от дырок мені понаделували со снайперської винтовки, вони тренувались. Коли говориш їм те саме, говорю, ти нормальний, говорю, рикошет, що ти робиш? Він виїжджає з тої сторони, з БТР, так щоб це саме було зрозуміло. Викопали він собі підвал, щоб те саме, тому що неадекватний просто-напросто, я розвір'ю. 8 обшуків, двічі кидали на підвал, били. Та ось цю карту окупанти у Володимира так і не знайшли. Мапа Харківщини. Чоловік по телефону слухав новини, відмічав лінію фронту, повідомляв людей. Ми ждали, що тут зайдуть і відріжуть їх до Борової. Ну, вийшло, що вони побіжали дуже швидко і дуже далеко. Ну, а вперше, коли наших побачили? Це... Зі сльозами. Знаєш... Ізюм. Жах від пережитого тут читається скрізь. У зруйнованих будинках, понівечених дорогах. Та головне, що його більше немає в очах жителів. Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Світлана Шакера, Олександр Яновський та Ігор Щепет. Телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».